Відтепер відомо, коли начальника міського управління освіти і науки Валентину Адаменко можна побачити романтичною і замріяною, з трояндою у руці і віршами на вустах, а директора Центру позашкільної освіти Олену Боровську в образі чарівної ведучої. Такі метаморфози відбуваються не інакше, як на звітній педагогічній конференції. Вже протягом 3 років рвуть на собі волосся любителі годинних доповідей, а Валентина Адаменко все ніяк не змінить своєї думки. Коли успішно пропрацював рік, коли освітянська скарбниця поповнила десятками престижних перемог, то ті, хто вів до цих перемог, заслуговують на годинку-другу прекрасного настрою і щирі, теплі слова. Тут нічого не вдієш. Бердичівським педагогам завжди було і є чим гордитися. Коли ми проаналізували підсумки минулого навчального року, ми з великим задоволенням дізналися, що саме освіта міста Бердичева лише за 3-й квартал займає 1-е місце у Житомирській області. За підсумками всього навчального року ще підсумки такі не підводилися. Прийшли нарешті уже результати зовнішнього незалежного оцінювання, про які в доповіді не було сказано нічого, тому що ми їх не знали. Вчора на сайті Міністерства освіти з'явилося, що в Житомирській області 1-е місце по хімії зайняли наші 11-класники, 2-е місце по математиці і 3-е місце з української мови. Ну, перших 3 таких вагомих призових місця – це і є, мабуть, результати повністю роботи всіх вчителів нашого міста. Звітують освітяни завжди чітко і без зайвої води. Інше можна лише повчитися у них, не раз висловлював думку бердичівський міський голова. Тож засяючих педагогів Василеві Мазуру залишалося лише порадіти, поздоровити їх з наступаючим 1 вересня і теж зарядитися чудовим настроєм. Цілий рік демонструєте свої вміння і знання до дітей і вміння працювати. А сьогодні є можливість нова зачіска, нове плаття, нові туфлі і взагалі гарний настрій і показати себе на других подивитися. Тому цей процес настільки приємний, тут можна і конкурс красоти проводити сьогодні. І вже важко відрізнити звітну конференцію від свята 8 березня. Не міг не згадати Василь Мазур і про ще одну диво-перемогу Бердичева – гран-прі, що його днями здобули на обласному творчому звіті місцеві представники галузі культури. Вся Житомирська область майже півроку демонструвала, що вона може показати. А наші діти, наші творчі колективи – самі кращі. Уявляєте, ні Житомир, ні інші міста не стали краще, а Бердичев. І ваш внесок надзвичайно великий. За це вам місті Україн. І дай Бог, щоб так було завжди. Я переконаний, що з такими педагогами, з такими керівниками, з такими вчителями, і з такими дітьми, і з такими батьками. Так буде завжди. Ось дивиться він на педагогів і виникає одна думка. Вони так і хочуть нарешті взяти указки, стати на звичне місце біля дошки і розпочати урок. Освітяни заусміхались. Хіба ж заперечиш найгуманітарнішому із заступників міського голови? Я знаю, що літо для кожного вчителя, для кожного педагога – це не просто час відпочинку, це ще й час народження нових творчих ідей і планів. Тож я бажаю вам міцного здоров'я, вам, вашим родинам, вашим близьким, енергії і оптимізму. І нехай справжується, нехай виконуються всі ті ваші творчі і особисті плани. Олександра Вишнівська, Лариса Мусевич, Віктор Михайлов, Анатолій Присяжнюк, Лариса Фищук. Разом із кількома десятками своїх колег ці педагоги отримали грамоти і подяки за те, що натхненно працюють з дітьми, які зрештою роблять Бердичів знанішими в Україні. А людина, яка вважає, що сучасна освіта – то творча і наполеглива співпраця між учителем, учнем, батьками, громадськістю та міською владою, Валентина Адаменко, була нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський. Таким був результат 5 визначних перемог Бердичівської освіти на всеукраїнському рівні та успішної участі у понад сотні конкурсів та олімпіад. Якщо проаналізувати будь-яку галузь, у нас в цьому році є видатні перемоги. І, звичайно, хочеться всім освітянам, всім, хто причетний до освіти, це діти і їх батьки, побажати лише міцного здоров'я, наснаги. Хочеться, щоб вони з задоволенням зайшли у свої відремонтовані школи. Користуючись нагодою, дякую міському голові Василю Костянтиновичу за зміцнення, надзвичайне зміцнення матеріальної бази на сьогоднішній день закладів освіти. Всім учням перемог, а батькам гордості за своїх дітей.